Друзі, всім привіт із засніжених Ловосіць. Сьогодні ми приїхали в це чудове місце. Поряд зі мною Наталя. Наталя, вітаю вас. Добрий день. Наталя приїхала працювати по нашому оголошенню на цей завод, на завод ТРЦЗ. І сьогодні вона розкаже свій відгук, свої враження від цієї праці, взагалі, як воно, що воно, про все. Вона буде розказувати, я буду тільки запитувати. Тож, Наталя, вам слово. Будь ласка, я вибачаю, звичайно, за таке питання. Представтеся, скажіть, будь ласка, скільки вам років, щоб люди розуміли, чи реально сюди потрапити взагалі на цей завод, чи нереально. Доброго дня, мене звуть Настеренко Наталя, мені 46 років. На цей завод я потрапила по оголошенню Ігоря в групі. Побачила оголошення і вирішила, що мені вже достатньо працювати в нічні зміни. Я хотіла працювати лише в першу, другу зміну. Цей завод предоставляв таку можливість. Оплата мене влаштовувала, умови мене влаштовували. Тому я вибрала цей завод і приїхала сюди. Як взагалі проходило, ну, я пам'ятаю, звичайно, я все це знаю, так, тому так, що ми з вами спілкувалися в Вайбері дуже багато, і по телефону, і так, переписувалися. Ігор мене все время вів. Як, розкажіть, от від самого початку, ви працювали, я так розумію, там на інших роботах так. Своїх, те, що вам там, якби, не подобалося нічні зміни, це ясно, ця робота так дає можливість працювати без нічних змін, тільки в дві зміни, перша зміна і друга зміна. Як ви приїхали, як вас зустріли, як поселили і так далі. Більш детальніше розкажіть, будь ласка. Приїхала я, агентура мене зустріла, поселили в квартиру, допомогли занести речі. От, понеділок я відпочивала, з вівторка в них починаються тести. Перший... Це тут на заводі? Так, на заводі. Так. Я пройшла тест перший день, і по результату цього теста вони тоді дивляться, беруть вони людину чи ні. Головне було це... моторика рук. Там є дві нескладні маніпуляції з виробою, мілкі детальки. Треба було просто на час, вони засікали, скільки ти зробиш деталей на час. Якщо ти в цю норму вкладаєшся, тебе беруть. От. Письмовий тест був, це на чеській мові, такий з малюнками, з усім, але дякувати вам, ви присилали тест, я продивилася все, але головне, одна з великих переваг – це знання чеської мови. Тобто це, якби, ну, я розумію, що там зараз є домовленість із ТРЦЗ, що зараз можемо надавати людей без знання чеської мови. Так, це більш стосується тих людей, які тільки приїхали. Але ті, які тут, я дуже рекомендую вивчати чеську мову. Зараз особливо багато оголошень в різних соцмережах на безкоштовні курси. От, ти приїжджаєш в чужу країну, ти не повинен бути глухонімим, ти повинен розуміти, чути і якось відповідати, просто бути в курсі на хвилі з місцевими жителями. Так, це правильно. Це завжди дуже допомагає. Рекомендуємо всім. Так як я... На початку, як приїхала, я зразу вивчала чеську мову інтенсивно, поки не знайшла першу свою роботу, то в дальнішому це мені дуже допомогло. І на першій, на другій роботі, на другій, тим більше я більше спілкувалася з самими чехами, з носіями мови. Ну, це найкращий досвід. От, то вже сюди я прийшла, я тест склала 100 із 100%, як мені сказали. Мова і моторика, можете запитати у пані Їдки, вона сказала, ви здали 100 із 100. От. Я от вас переб'ю зараз, чого так я відреагував, тому що я знаю, що дуже багато людей його взагалі не складає. От. А 100 із 100, ну це супер результат, чесно. Перший страх від того тесту розвіюється, коли ви, ну, надіслали мені, і мені його надіслали, я його продивилася, тоді я вже розумію, що ага, нічого там складного немає, абсолютно, там відображені всі процеси, які ти будеш робити в цеху, тобто, ну, нічого нема складного прийти і записати на манометрах тиск, який видає прибор, нема нічого складного, колір, знати там, як колір чи форма, як по-чеськи звучить. От, ну, коли ти вже можеш читати по-чеськи і нескладні слова, ти їх щось переклав, а щось навіть догадався, вже далі по смислу, от, то це вже є великим плюсом. Ну, це 100%. Ну, ми вже так, бачите, переходимо плавненько так до праці самої. Прийшли тест, вони подивилися, що ви пройшли його, сказали, так, добре, пані Наталі, ми вас беремо. Тоді почалося школення. І пішло школення, да? Як це все відбувається? Яка взагалі робота, як ви попадали на якісь процеси? Розкажіть, будь ласка, за цей час, ну, що ви тут працюєте, розкажіть, що ви, де працювали, на яких процесах, як це все відбувалося? На школенні вони нас тестують на різних процесах, угу. І на шрубування, і там є спеціальна окрема тренувальна лінка, щоб людина вивчила рухи всі правильні. Цей завод, так як це японці, угу. Основні люди на цьому заводі, наскільки все продумано до дрібниць, ти не мусиш ні за що думати. Тобі подадуть бедню з матеріалами, в тебе заберуть пусту, ти тільки їх штовхнув рукою і все. Твоя задача від перерви до перерви чітко відпрацювати чіткі рухи. Угу. Спершу ти вивчаєш, що за чим. Рухи, угу. Вивчила це, ага, запам'ятала, робиш. Потім поступово вже додаєш швидкість. Угу. Тобі дають уже в цеху, на лінці, дають 2 тижні, щоб ти набрала швидкість. Угу. І людина з швидкою моторикою легко тут буде працювати. Це не буде тяжко. Угу. Всі, хто працювали, можливо, десь на м'ясних виробництвах, там, де на швидкість, там так. Курей, там обробляють. Всі, хто десь швидко працював руками, тут можуть працювати швидко, але не так тяжко, як це було на інших роботах. Ну, на фабриках, роботах. На м'ясокомбінатах, знаю, там взагалі, того, що там щось морі, може бути. Так. Тобто, тоді набираєш швидкість, тобі дають на це час, угу. Потім уже ти відточуєш рухи, там ти не можеш неправильно покласти деталь до строя. Угу. Всюди сигналізація. Угу. Поклав неправильно, воно не поїде для угу. того, щоб не наробити брака. Вся безпека на ТРЦЗ направлена на безпеку вироби, щоб угу. була без брака вироба, виходила і на безпеку людини. Ну, це основне. На школенні першим, що розповідають, це про безпеку людей. Де ви мусите ходити? Пожежна безпека, і технічна безпека. Ага. Все продумано, все зроблено, все накреслено, все підписано, все видно. Спершу, якби, здавалося, що дуже багато інформації. Але я на школенні просто не думала ні про що. Я слухала, конспектувала. І потім, коли прийшла вже працювати в цех, то вся та інформація, яку нам давали на школенні, вона вся в тебе вспливає в голові і вся пригодилася. На процесах саме спочатку… Перший процес, який у вас був? Саме легке мазання. Я в електроцеху працюю, в електроніці мазання. Тобто діл треба поставити і направити до мазочного строя. Мажеться вазеліном. Саме простий процес. Вони дивляться на тебе, допомагають, підказують, щось не так. Чехи там працюють, так? Чехи, лайн-лідери. Чехи. У нас був змішаний колектив, 4 людини, 2 чешки, 2 українки, чех, чешка, українки. От. Дають тобі можливість звикнути до цього, от. А потім вже бачать, що ти можеш, і далі тобі додають і наступний процес, наступний. Можуть там не 4, 3 людини, вони все розділено, ага, ти можеш ще один рух до того, додається тобі якийсь. Але це не складно, ти вже потім просто це робиш на автоматі. Ну, це звичайно. 2 години відпрацював, перерва. Угу. Ще 2 години відпрацював, навіть менше трошки. Угу. І ще перерва. Ще 2 години відпрацював, обід. А після обіду ще веселіше працювати, тож вже кінець зміни. Ну супер. От ви сказали про норми. Ну я розумію, що на початку нікому, мабуть, не ставлять норми, да? Як той, хто зашколюється. Вони дивляться. Вони дають людині час, щоб вона звикла. А далі вже як працюєте вже в такому режимі, вже в нормальному, звичайному режимі, норми реальні чи ні? Реальні. Тому що норми кажуть, реальні. Що норми нереальні, прям дуже швидко все треба робити. Якщо у людини слабка моторика, якщо людина повільно працює, для неї ці норми будуть важкі. Можливо, їй краще якийсь інший процес. Але є такі лінки, є такі цеха, де можна перевестись на інший процес. Угу. І там людина буде справлятися. Нормально себе почувати. Так, так, так. Це все можна... Дають таку можливість? Є така можливість. Угу. Можна підійти до містрових і поговорити, домовитися. Люди потрібні зараз в різних цехах. Угу. Тобто, якщо людина вже є, а десь щось не виходить, то можна просто поговорити і перейти в інший цех. Тобто все це можна реально домовитись, якщо так, головне бажання працювати. Так. Правильно? Люди їм потрібні, і якщо вони бачать, що ти хочеш працювати, вони тебе і заучують, і далі продвигають, тому що вони хочуть більш універсальних людей. Ну, але тут не складно. Лінки невеликі, лінки малі. Уже в мене в запасі вже я на 3 лінках стояла. Угу. Тобто так це вже... є короткі на 1 людину, є на 2, є на 3, на 4 людини. Тобто, знаєте, така теж умовність, як пам'ятаєте, як я написав, вам скинув оголошення, що конвейер. І зразу всі, конвейер. Це щось, мабуть, їде, і ти там стоїш, не відійдеш ні шаг вправо, ні шаг вліво, ні в туалет не відійдеш, нічого. Якщо ти хочеш попити, ти сигналізуєш лайн-лідеру, вона приходить, або тебе заміняє, сама лайн-лідер, або ті люди розтягуються на твій процес, і ти йдеш або попить, або в туалет. А попить водичку десь тут в залі? Є окрема зона, свачинарня, там, де ти залишаєш свій там термос, каву, бутерброд якийсь на перекус, на паузу, на приставку. І там є фонтани, тобто кулери з водою, фонтани, стаканчики, все, кавові автомати, будь ласка, мікроволновки, ти можеш підігріти, холодильник стоїть, ти можеш покласти свій обід. Якщо ти принесеш свій обід, ти можеш там прийти, достати його з холодильника, підігріти, поїсти. А раз заговорили ось за обіди, там у них кухня є якась? Вони готують їдла? У них чудова кухня. Тобто можна там замовляти? У них чудова кухня. На цей пропуск, який нам видається, начисляють 3000 крон. Це є... Це зарплати, так розумію? Це окремо начисляється 3000 крон, ти на ці 3000 можеш їсти. Є обіди за 5 крон. За 10 крон, теплий буфет є, ти можеш вибрати собі. Із 6, як мінімум, варіантів. Овочі, картошка, м'ясне, там все сири. Там все готується. Ти можеш прийти, не хочеш те, вибереш собі щось друге. Можеш замовити, підійти на спеціальному автоматі можеш замовити щось. Японську кухню навіть можна замовити. Тут є навіть японська кухня. На Мітцубісі працювала. Японці їдять чеську кухню, але також вони хочуть і свою, і ми можемо скуштувати. Це все. На 3000 не наїси. Тобто це така дотація від заводу. Сам обід, звісно, коштує дорожче. Так це як бонус. Так. Не зовсім бонус. Бонус є сплачена заводом більша частка стоїмості обіду, а ти платиш трошки. Ну, так це рівно бонус. Так. Ну, хай там я наїла на 1500, але в мене теж є з чим порівняти. Із якістю, із тим, скільки це коштує. Якщо взяти, потратити свій час, купити продуктів, приготувати. Це дорожче. Принести туди, розігріти і взяти там уже готове, коли для вас все приготували. Так як я сама, то мені цікавіше. Я прийшла, захотіла мінімум 2-3 види полевки на вибір. Ти можеш обрати. Це дуже їдальня дуже гарна, смачно. А саме головне, що тебе є з чого вибрати. Це 100%. Наталя, у нас таке питання, знаєте, перше враження взагалі, от як ви приїхали сюди вже працювали, як до вас поставилися чехи і яке у вас було враження до цього? Ну, мається на увазі на цьому заводі, не взагалі, а на цьому заводі. Так, я зрозуміла. Відношення було нормальне. Ну, по-перше, не треба боятися, якщо від тебе щось требують, або тобі щось пояснюють. Це не направлено як проти людини. Тобі підійшла лайн-лідер, а тобі пояснила, це так, а це так. Сконцентруватися треба на процесі, не на людині. Але відношення нормальне, спокійне. Ніхто не кричить. Ні. Не бігає там, не кричить, що так, Наталя, що ти там не робиш? Давай бігом, роби. Ви знаєте, я робила на зачатку скільки помилок, я скільки раз зупиняла лінку. Я вже навіть, мені було так незручно, думаю, щось буде. Але ні, я просто дивувалася тому терпінню лайн-лідерів, з яким вони 115-й раз до тебе підійдуть, спокійно пояснять і запустять лінку. Все. Тобто, нормально. Я не знаю, які вони заспокійливі п'ють, але перерва. Я себе почуваю спокійно. З чехами так само. Ну, можливо, мені повезло, але люди навколо мене нормальні, спільну мову я знайшла. І нові вже приходять чехи також. Часу розмовляти нема на лінки, а на перерві нам вистачає. Не, ну, то зрозуміло. Як наші українці прийняли, як відреагували? Нормально? Українці наші сприйняли добре. Мені дуже сподобалися жінки, з якими я мене поселили на квартирі. Працюєте? Не дивлячись на те, що нас живе 5 чоловік в 3-кімнатній квартирі, ми не бачимося, ми в різні зміни працюємо, ми не стикаємося. Всі на ТРЦЗ працюємо. Ага. Ми не мішаємо одна одній, ми не бачимося цілий тиждень, а коли бачимося в вихідні, то ми не можемо наговоритися, бо ми скучаємо один за одним. Тобто атмосфера приємна. Перейшли зараз до житла. Ви кажете, що вас поселили тут на квартиру. Я знаю, що тут є убитовні. Є на убитовні живуть люди. Квартира. Які взагалі умови? Нормальні квартири? Якби? Нормальна, звичайна квартира. Ну, кухня в нас там без така коротка, без обідньої зони, але у нас є там столик в загальній кімнаті, де ми обідаємо. От. Окрема ванна, окремо туалет і дуже добре у нас такі газові опалювальні прибори в кожній кімнаті. Тобто ми собі окремо да, ми регулюємо температуру, все. Тобто не холодно, вода завжди є. Ну, умови нормальні, мені подобаються. Ну, приготувати їсти також є. Приготувати їсти, звісно, холодильники в достатній кількості. У нас 2 холодильники на квартиру, тому що у нас якби немало людей. От. Пральна машина, пральну машину навіть перепрограмували на українську мову для нас. Ну так от. Так, зробили таку нам дяку. От. А у битовні і так через усе місто ходить автобус, одиничка, автобус задарма. Він якраз безкоштовний автобус, який їздить по місту, і він якраз підлаштований так, що нам зручно їздити ним на роботу і з роботи. Ну, працює, я так розумію, тут багато людей, не саме українців, а взагалі. Взагалі, так. Знаю, що дуже багато, тож ви бачите, як місто, невелике місто, якби Ловосіця, воно не таке там на 9 тисяч людей, і потяги вони поїхали якраз, бачу, і автобуси, тут все підлаштовано під те, щоб працювала промисловість, і під нього все це зроблено. Це дуже якби великий плюс, дуже круто, от, що це все є тут. Це ну плюс вид, як бачите, наші друзі, подивіться, які гори, красота вийшов з роботи. Це гора Ловос, біля якої розташована Ловосіця. Супер. Так, Наталя, і ще одне питання, яке мене особисто цікавить. Які взагалі враження від цього заводу у вас особисто? І залишилися б тут, і плануєте залишатися, і порекомендували б ви цей завод би своїм друзям, знайомим би, як основну працю в Чехії чи ні? Враження у мене від цього заводу позитивні, тому що, що мені подобається, ти приходиш і ти працюєш на одному рівні з усіма. Всі працюють одинаково. Все. В порівнянні з моїм попереднім досвідом, то мені тут емоційно комфортно, фізично мені не важко. Графік мене влаштовує повністю, і тому по всім цим параметрам я би рекомендувала таку роботу. І головне, що я не працюю вночі. Я вночі відпочиваю, мені навіть вистачає часу відпочити, коли я приходжу після зміни додому. От. Тобто я би рекомендувала людям, які хочуть знайти працю, приїжджати сюди і працювати, Зараз... Тим паче, зараз багато людей потрібно. Так, так. Навіть святкові дні, я так знаю, що визивали людей. Святкові дні були і в жовтні, і в листопаді. Ми працювали, це були і суботи, і п'ятниці, але по бажанню вони запитують, хто хоче працювати у вихідний день. Тобто нема такого приказового виходити працювати? Ні, ні. Якщо є прес-часи, вони довозять з прес-часи своїм транспортом. Ага. Довозять. Тому що транспорт може не ходити, якщо якийсь святковий день якийсь. В будній навіть день, якщо прес-часи є тільки в другій зміні, тому що перша працює до 13:40, а друга зміна працює до 10:00 вечора, а максимум це 2 прес-часа. І після прес-часів вони зобов'язані відвозити, тобто довоз є. Якщо це робота прес-часи у суботу, якщо це робоча субота, це буває, коли в першу зміну ми працюємо, то тоді нас і на роботу привезуть, і з роботи відвезуть, і нам організований безкоштовний перекус. Або це велика відбивна з хлібом, або багета. Ну, так супер. Так, ти можеш принести тільки каву з собою, або можеш її там купити за 15 крон. З приводу всіх цих причасів, додаткових годин і всього іншого, оплата, ми ж не сказали, по оплаті вас обманюють чи не обманюють? Все так, як казав, отримуєте? По оплаті мене не обманули, все так, як і є. За жовтень місяць, що я відпрацювала, я порахувала, то я побачила, що так, мої прес-часи і праця у свято була оплачена у додатковому розмірі. Тобто не так, як там написали, 130, там умножили на годину і все, але дали ще й бонус. Було більше, тому що були прес-часи і були робочі суботи і ще й в свято. Тому все реально. Це супер. Все реально. Наталя, я, мене влаштовує. Чесно, дуже вам вдячний за відгук, за ваш час, тому що дуже, якби так, складно все це зараз організувати, плюс погода, плюс працюють всі. Якби. Зараз наступила чудова зима. Це 100%, ми також чекали цю зиму. Я би хотіла порекомендувати всім українцям, які тут знаходяться і ще не підписані на канал MorozLive, зробити це. Тому що я це зробила з самого початку, як приїхала сюди. І всі, хто приїжджає, я рекомендую. Тому що у Ігоря є вся інформація, яка потрібна для українців. По законам, по якимсь змінам, по роботі, по проживанню. Завдяки вам я установила в телефоні всі програми, які мені і досі служать. Про транспорт, про накупи, карти, все. Я робив таке відео, я вже забув про нього. Так, ви забули, а я цим користуюся. Це так і робилося? Це допомагає. А скільком людям це рекомендували далі ми. Тобто, я рекомендую підписуватися, але іще в мене є одне таке прохання. Українці, залишайтеся завжди людьми, особливо один з одним. Це дуже-дуже доречний вислів, я скажу чесно. І так, це правда. Треба залишатися людьми в будь-якій ситуації, незалежно від того, де ви знаходитеся. Коли ви будете поважати один одного, то вас будуть поважати і чехи. Дуже вам велике дякую. Друзі, всім, хто хоче приїхати працювати на завод ТРЦЗ, є варіанти, є місця, звертайтеся, будь ласка, до нас, група в Телеграмі під цим відео, заходьте. Це реальна, нормальна, звичайна, японський, по-перше, завод. Це дуже важливо, тому що це аналог повністю Мітцубісі, на якому ми працювали. Ось, і ТРЦЗ повністю аналогічний в цьому плані. Тож, будь ласка, кому хочеться працювати на постійному місці, без жодних проблем. Кому не складно виконувати правила, просто виконуєш правила і все. І ти пливеш з усіма. І отримуєш за це гроші. Тож, дякуємо всім за перегляд. Обов'язково поставте Наталії свої вподобайки за її відгук. Зустрінемося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.